хлопці. Писали в коментарях, що не зняв, як працює трактор в кабіні. Ось зараз їду третьою повишеною. У нас зараз без 10:06 ранку. Їду скопати картоплю, так як потрібно буде два городи копати. А у нас, виходить, потрібно в спіді, як то кажуть, доїду зранку. Заодно вас почуєте, як в кабіні чутно моста. Правда, ще в нас сутінки, то не знаю, як буде чутно. Тут старе майже на весь газ. Ну, понятно, що шумно, але, повірте, без кабіни. Зараз в нас вже прохладно, 5 градусів тепла. Без кабіни зараз було б холодно і більш шумно. Плюс носить у шию. Ось так. Добре, зараз зніму ще. Буду на полі, зніму як попає. Там буде суха і тверда земля на тому полі, де я їду. Думаю, буде цікаво. Цей рік в нашому регіоні майже кругом, так як 2 місяці немає дощу взагалі. Це дякувати Богу, що і така наросла на таку сушу, як цей рік у нас. Палка, в принципі, цей рік витримала. Нічого, слава Богу, не поламалося. Нам далі буде видно. Палкою дуже задоволений. Там, де я садив своєю сажалкою, вона копає ісключительно. Ось ми бачимо, город скошений, не дуже прибраний. Ось нормально вона копає. Копаю через рядок. Так, ну і зараз в кінці відео ще розпакуємо посилочку. Прислав Віталій Юхімець, підписчик мій. Якісь деталі на переднє місто УАЗ. Я ще не розпаковував, посилка вже прийшла пару днів назад ще. Навіть вже, мабуть, більш тижня назад. От. Зараз подивимось, що там є. Нарешті добрався до гаража. Зараз розпакуємо посилку. Хочу наперед подякувати Віталію за посилку. Дуже зайнятий був.
не було навіть часу знімати відео. Хотів ось на відео відкрити і побачити, що там. Посилка ще 16.08 прийшла, вже більше як 2 неділі пролежала. Зараз відкриємо, подивимося. Хочу показати ще, чим займаюся зараз. В гаражі ось таку тітка віддала віялку. Вона була ручного приводу, ось такі тут стояли барабани, крутилося. Роблю вже тут на підчіпниках її, воно все тут на втулках розбите було, лопасті також буду міняти. Поробив такі саморобні корпуси, буду реставрувати. Можливо, зніму відео, а можливо і не буду. Так, ну зараз не про це. Давайте розпакуємо. Так, деталі я говорив на передньому місту УАЗ. Як ми бачимо, любий наконечник повністю новенький. Це такі беушні, але також ще поїздить. Так, коробка з рульового наконечника. Так, о. Тріщотки ось під зв'яздочку. Ця ще в доволі непоганому стані. Ця вже підлизана. Ну, нічого, ще вона також пригодиться. Так. Ось ще один рульовий наконечник. Новенький. Це взагалі супер. Це, між прочим, мабуть, коробка від нього. Ось ще один наконечник. Я так розумію, Віталій або працював на УАЗ, або у нього був УАЗ. Так, болти ось якісь. Навіть не знаю від чого. Ну, так розумію, до УАЗа. Так, беушний ще наконечник, ще радянський. Непогані вже стоять. Так. Хрестовина. Ще в доволі непоганому стані. Ще її з частиною кардану мовала. Ось також ще одна частина. Це навіть будуть, я думаю, болти. Точно, це болти будуть на карданний вал. Так, а це ось шкурня. Деталі на шкурня. Це, я так розумію, ось ролики хрестовина. І шкурня ось новенький. Так, да, ці деталі, то кажуть, варті уваги. Дуже велике дякую за такі деталі. Наконечники буду міняти згодом, так як в мене дуже погані уже стоять. От. Це все згодиться, так як трактор постійно працює. Постійно в нагрузці. Ще раз дякую всім. Миру, мирного неба, до побачення.